Щиро вітаю Дізель Шоу з п'ятиріччям. Чекаємо 10, 15 і 20. Будьте здорові, кохайте, будьте коханими, і ніщо нас ніколи не зможе вбити, бо ми українці, ми сильні. Поїхали. Тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Це може вбити. Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузлики і не розірвати. Розв'язати, доторкнутись до зінець. Я навік в тобі застиг, все це так спонтанно і чомусь банально. Знати, думати, себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо. Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може бути, бо це може бути. Кину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов, всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити, все ж нормально. Треба бути нам, якось жити нам, правда? У тобі так багато сторін. Я просто не розумію. Разом! Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Я просто не відкриваюсь тобі, бо це все може вбити, бо це може вбити. Группа Sky!